Мешканців Дніпропетровщини атакують вірусні інфекційні захворювання. Порівняно з минулим тижнем їхня кількість збільшилась на 14%. Хворіють переважно діти молодшого шкільного віку. Втім, медики кажуть, епідемпоріг не перевищений. Випадки ж захворювання на грип поодинокі. Аби запобігти поширенню сезонних хвороб, фахівці у разі необхідності відправляють на карантин окремі класи, де відсутні 15-20% школярів. У 138-й школі після карантину вже вийшла більшість молодших класів. Учні були відсутні усього тиждень, утім це дозволило навчальному закладу запобігти спалаху захворюваності, а дітям навчитися берегтися від застуд та вірусів. Завжди треба мити руки, щоб не було мікробів. Що потрібно робити, щоб не заболіти? Пити гарячий чай. Якщо мама каже, що треба чеснок їсти, то треба слухати маму, що вона каже. Для класів, де хворіють діти, тижневі канікули – найкращий спосіб вирішити проблему. До цього висновку дійшли вчителі і батьки. А от наздогнати втрачений тиждень, кажуть, можна швидко. Після карантину учні вже повертаються на заняття у повному складі. Є таке поняття, як резервні години. Тому наздоганяти нам буде не важко. Тим більше, що прогаяли ми зовсім мало часу, це був тільки тиждень. Тому я гадаю, що це буде не важко дітям, і ми майже вже надолужили. Лікарі кажуть, сезонні віруси дошкулятимуть найближчий час. Отже, фахівці щодня відстежують відвідуваність кожного окремого класу. У разі необхідності їх закривають на тиждень. Зараз тільки у Дніпропетровську вірусно-респіраторні захворювання перенесли більше 5,5 тисяч мешканців. Майже 3,5 з них – це діти до 17 років. У порівнянні з іншими роками – це невеликі цифри. Випадки ж захворювання на грип взагалі поодинокі. Утім, стежити за ситуацією фахівці не припиняють, бо, кажуть, зараз ризик захворіти великий, та й умови для цього сприятливі. На сьогоднішній день призупинений навчально-виховний процес у 32 закладах міста Дніпропетровська, це 56 класів. По сравнению з прошлой неделей заболеваемость выросла на 14%, но эпидемический порог не превышен, то есть заболеваемость у нас 53 на 10 тисяч, а епідпорог 81. Цього року епідемпоріг не перевищувався, утім до лікарень через недугу таки потрапили майже 200 людей, з них 158 діти. Цього року, кажуть фахівці, такі ж самі різновиди грипу, як і в минулому, тому у багатьох мешканців вже є імунітет. Утім, попри це, радять не нехтувати засобами гігієни та носити пов'язку у місцях, де є хворі. Це хоч і прості поради, але дієві. Юлія Крива, Сергій Гончар, новини 11 каналу.